Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Тема сьогоднішнього ефіру – як у Дніпрі здійснюється психологічна підтримка пацієнтів на рівні сімейного лікаря. В гостях нашої студії – Наталія Шоліка, заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України, та Ніна Валеріївна, сімейна лікарка. Вітаю вас. Добрий день. Пані Наталю, вам слово. Що це таке і що входить в пакет? Ну, я хочу сказати, що війна, вона, ну, і такі тяжкі події, вони викликають у кожного з нас велику кількість емоцій, і що в свою чергу впливає на фізичні, фізіологічні процеси. І ми розуміємо, що кількість людей, які потребують психологічної допомоги, вона неухильно зростає. І наприкінці минулого року в Національній службі здоров'я України з'явився такий новий пакет «Супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги». Це була така відповідь на ті виклики, з якими ми стикаємося кожного дня. І цей пакет був розроблений спеціально для того, щоб наблизити цю допомогу до пацієнта і щоб саме сімейні лікарі могли проаналізувати, зробити такий скринінг психічних розладів і скерувати пацієнта, якщо це потрібно, до спеціаліста. Тому що, ну, система охорони здоров'я працює зараз таким чином, що сімейний лікар – це перша така сходинка, це той лікар, до якого частіше за все звертається пацієнт. І що потрібно для того, щоб лікарня отримала такий пакет? Для цього ми запропонували лікарям первинної ланки, а також середньому медперсоналу пройти курс. Є такий курс, розроблений у нас на Академії НСЗУ. І ну, після того, як 20% лікарів цієї лікарні і ну, мінімум 20% лікарів і мінімум 10% середнього медичного персоналу пройдуть цей курс, вони зможуть подаватися на контрактування за таким пакетом. Що передбачає це навчання, так? Воно має таку складну назву – програма MHGAP. Це абревіатура, прийнята в Всесвітній організації охорони здоров'я. І такий курс, він передбачає навчання лікарів тому, як психічні розлади впливають на людину, на сім'ю, як правильно побудувати комунікацію з такими пацієнтами, які він дає алгоритми, за якими можна оцінювати стан пацієнта і, ну, вести вже подальше супровід, лікування. Він дозволяє вчить, як вести себе з особами з збудженою поведінкою. І ну, дає такі інструменти для сімейного лікаря для того, щоб надавати таку допомогу. На сьогодні в нашій області є 25 лікарень первинної медичної допомоги, які законтрактовані за цим пакетом. І це не тільки лікарні, які знаходяться у Дніпрі, також є лікарні в різних районах нашої області, ну, наприклад, Синельниківський, Томаківський, П'ятихатський, інші райони. Також не тільки комунальні некомерційні підприємства мають такі контракти, а й приватні лікарні, і лікарі, фізичні особи-підприємці, вони, ну, також мають законтрактовані на цей пакет.
Це оголошення для лікарень, щоб подаватися на такий пакет, воно відкрите до 15 листопада, тобто можна сказати, що протягом року воно відкрите, і якщо первинка хоче отримати такий пакет, ну, в першу чергу потрібно, щоб лікарі пройшли таке навчання. Я сподіваюся, що лікарка нам розкаже детально, ну, яку допомогу саме надає лікар на первинному рівні для таких пацієнтів, як це відбувається. А я хочу сказати, що якщо, наприклад, ви відчуваєте, ну, якісь порушення там, функціонування органів, систем організму, і якщо ви вважаєте, ну, якесь занепокоєння у вас є, і ви не знаєте, до кого звернутися, можна зателефонувати 1677, це наш контакт-центр Національної служби здоров'я України, і вам підкажуть, де найближча лікарня, яка має такий пакет, супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному на рівні первинної медичної допомоги. Дякую. Пані Ніно, розкажіть, ви пройшли ці відповідні курси так, щоб надалі працювати з пацієнтами, і як це все на практиці виглядає? Так, я пройшла курси на платформі Академії НСЗУ та також очні курси у місті Львові. За програмою MHGAP ми навчалися тиждень та отримали сертифікати, які потрібно підкріплювати постійними супервізіями. Чому саме це актуально? Тому що первинна ланка, вона найбільш інтегрована в населення. Немає українця без сімейного лікаря. І також люди більш довіряють сімейному лікарю та сімейній медсестрі свої проблеми. Сімейний лікар, він бачить всю сім'ю від народження і до похилого віку, він бачить взаємозв'язки в цій сім'ї, в родині, він бачить взаємозв'язок у громаді та може надати корисні соціальні контакти. І тому психічне здоров'я люди більш довіряють сімейному лікарю. В Україні та й у всьому світі є дуже велика прогалина між кількістю людей з психічним розладом та людей, які користуються допомогою фахівця з психічної допомоги. І тому це важливо надати на первинку, щоб сімейний лікар також користувався цими механізмами для ефективного лікування, ну, і ефективної допомоги пацієнтові. Тому що немає здоров'я без психічного здоров'я насправді. І сімейні лікарі, багато вже сімейних лікарів та сімейних медсестер отримали ці знання. У нас нам надані були підручники, це алгоритм за програмою MHGAP. Там розписані розповсюджені скарги з психічного здоров'я, з психічного стану, ключові моменти. І якщо лікар, ну, забув, він може сміливо скористатися підручником, та також разом з пацієнтом це дуже добре пройти цей алгоритм та визначитись, чи є у пацієнта якийсь розлад, чи це не розлад, а тривалий якийсь стресовий стан, який ще не досягає рівня розладу. І більшість проблем можна вирішити на амбулаторному етапі в кабінеті сімейного лікаря, чи за перший візит, чи за декілька візитів, без користування допомогою психіатра або психолога. Тому що після розмови з лікарем повинно стати краще. Звісно, ми для цього і працюємо, так. Що саме входить в цей пакет психологічної допомоги? На які послуги може розраховувати пацієнт? Цей пакет розрахований на ведення людей з тяжкими проявами тривоги, депресії, з людьми, які вживають психоактивні речовини. Також лікарі звертають увагу на суїцидальні розлади і також проблеми в підлітковому та дитячому віці. От ви згадували ще, що медсестра також має, так, відповідальність і відношення до пацієнта безпосередньо. Що входить в її обов'язки? Медсестра, як і лікар, може займатися психоедукацією, тобто розповідати пацієнтові про його розлад, може налагоджувати психосоціальний зв'язок пацієнта, може надати якісь ключі для самодопомоги пацієнту, тому що буває так, що на
контингенті населення, більшість населення буде довіряти медсестрі, а не лікарю. Таке буває. І пацієнтові буде зручніше спілкуватися з медсестрою, а лікар буде вести якісь там ключові моменти. Пані Наталя сказала, що з кінця минулого року, так, це існує ця програма. За цей час чи багато пацієнтів звернулись? Пацієнти на прийомі бувають такі кожен день, і до того часу також вони були, але це не називалося пакетом. Угу. Може, не всі лікарі були сміливі до цього, зараз же також попити і з війною, з воєнним часом зростає. І кожного дня маємо таких пацієнтів, бачимо такі родини, яких потрібна допомога. До того більше звертали увагу на родини та пацієнтів з деменцією. Це також входить в цей пакет, і тому що це дуже важка проблема, і в Україні, на жаль, психосоціальні зв'язки для цих родин дуже слабкі, і допомога така досить мала. І сімейний лікар, сімейна медсестра веде такі родини вже дуже довго. Це важка праця для нас. Які проблеми ви можете окреслити першочергові, з якими звертаються? Це тривожні, тривалий стрес, горе, горювання. Це такі стани, які ще не досягають психічного розладу, але вони в пацієнта є, і нам потрібно з пацієнтом розмовляти, потрібно вислуховувати, бути відкритими один до одного, тому що проблема взаємовідносин в цей час вона дуже гостро повстала. Люди ізольовані, люди переміщені, і треба знаходити, укріплюватись в нових місцях, знаходити нові зв'язки, щоб мати можливість проявитися. Можна мені запитання, а ваші пацієнти, вони усвідомлюють свій стан? Чи це вони приходять до сімейного лікаря, не до психолога? А після цього, коли ви кажете про спілкування з психологом, як вони до цього ставляться? Пацієнти здебільшого приходять зі різноманітними скаргами на якісь відчуття тілесні або емоційні, які вони не можуть прив'язати до психічного стану, вони це прив'язують до якоїсь хвороби, або там хтось щось сказав, десь прочитав, і це наганяє людині страх. Але в ході фізичного огляду це невід'ємна частина, тому що психічне і фізичне здоров'я пов'язане. Якщо не виявляється якихось суттєвих проблем, тоді ми йдемо по алгоритму MHGF. Частіше це буде якісь інші проблеми, не ті, що я озвучила по-перше. І пацієнтові потрібно сказати, що ці відчуття вони є справжні. Це тілесні відчуття, які визвані переживаннями, тривалим перебуванням у стресі. І не завжди потрібен психолог, не завжди потрібен психіатр. Але якщо сімейний лікар не може досягти успіху, тоді в нашому центрі є інтегрований центр психологічної допомоги, де працюють психологи, психотерапевти, соціальні працівники, які можуть надавати консультації. Також ці фахівці надають нам супервізії для сумісного ведення нашого населення. Тобто такий вже комплексний формується підхід, і так, підключаються різні фахівці, так, дивлячись, яка це проблема. Так? Так. А от з чим, з вашого досвіду, допомогти пацієнту найважче? Найважче це, з мого досвіду, це горе, тому що це такий стан, який півроку нічим не потрібно лікувати, це стан, який треба людині допомогти пережити і виговоритись. Тому як фахівцю це треба вислуховувати, співчувати з пацієнтом разом, і це також відражається всередині лікаря. Тобто це за терміном, так, найбільш складніше, психічна проблема. А на що всім пацієнтам варто звернути увагу під час звернення до вас? Пацієнту потрібно бути відкритим. І також лікарю потрібно бути відкритим. Взаємовідносини повинні бути між лікарем та пацієнтом дуже теплі. Це залежить і від лікаря, здебільшого, як лікар приймає пацієнта, як зустрічає, як спілкується. І також від навичок лікаря в плані м'яких навичок, в плані спілкування, як може
ну, якщо пацієнт в негативному стані заходить, як лікар цей стан переверне на більш позитивний. Тоді буде досягнутий максимальний контакт та розмова піде в благополучну сторону. А чи може лікар призначати медикаментозне лікування в таких випадках? Фармакологічні втручання не завжди дозволені для сімейного лікаря. Але якщо була консультація з психологом, психіатром або там з неврологом, тоді може. А як підкажете, що власне зорієнтувати, сказати людині, як донести, що їй потрібна допомога і саме до вас можна звернутися з цим? В наш час майже всім потрібна самодопомога, навички самодопомоги. Наприклад, на деяких платформах телевізійних, можна якщо сказати, Netflix, є канал «Медитація». Це якщо людина в дуже важкому стресовому стані, якщо вона може собі приділити увагу на 5 хвилин, включити медитацію або зробити циклічне дихання. Також є часто при фітнес-браслетах дихання, називається програма. Це самодопомога. Як свій рівень стресу знизити до того, що можна пережити. Більшість людей про себе не пам'ятають, вони віддані іншим, а це дуже важко також займатися і собою та іншою людиною. Тому і сімейний лікар, і пацієнт повинні також, сімейний лікар також повинен мати ці навички, повинні разом зберігати свій психічний стан самотужки, а далі вже буде допомога на інших рівнях. Пані Наталю, треба так акцентувати увагу на важливості і значущості цієї допомоги, адже вона безкоштовна, так, вона фінансується, і не боятись звертатись до фахівця. Я хочу сказати, от буквально вчора ми прослуховували такий тренінг з психічного здоров'я, і там було проговорено, що люди такого похилого віку, там середнього віку, вони не мають звички звертатися до психолога. І це такі наслідки нашого життя в Радянському Союзі, да, коли це було якесь табу і стигматизація цього питання. Молодь, вона більш відкрита і вона готова працювати з психологами. І от саме для людей середнього віку і похилого, які не хочуть йти до психолога, я раджу йти до сімейного лікаря. Дякую. Бережемо своє ментальне здоров'я, турбуємось про свій психологічний стан. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як у Дніпрі здійснюється психологічна підтримка пацієнтів на рівні сімейного лікаря. Гостями нашої студії були Наталя Шоліка, заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України, та Ніна Валеріївна, сімейна лікарка. Дякуємо вам. Дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кирянова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».